Запасливий і хитрий звір. На Заході його вважають розносником чуми та інших хвороб, а за східним календарем – священна тварина, вісник багатства. В Японії він символ щастя, а в Китаї – взагалі національний герой. Адже сам щур колись вперше приніс рис китайцям, які голодували. В Україні ж до гризуна ставляться неоднозначно. Дехто з обережністю, інші з цікавістю. Та зоологи впевнені, боятись їх – не варто, до того ж вони дуже кмітливі. До нового року лічені години. Сукня напрасована, подарунки під ялинкою, кімната у святкових вогниках. Ми провели власний експеримент, з'ясували, у скільки обійдеться скромний декор, подарунки та вбрання, та як можна зібратися на широку ногу. Доведеться економити, а хто ж отримає безліміт на покупки, визначить жеребкування. Якщо вгадаєш, у якій руці монетка, то готуватимешся до свята без обмежень. Обирай. Ось ця. Доведеться економити. Почну з декору. Тут прикраси на будь-який смак та гаманець, оскільки у мене безліміт, братиму все і побільше. Сувеніри з символом року по 90 гривень, свічники тут від сотні і дорожче. Мішура по 40 гривень за штуку. Найдорожчі гірлянди – 500 гривень за метрову. Взяла по максимуму новорічні віночки, іграшки та декор. Усе на 1000 гривень. Скуповувати прикраси у магазині я не буду. І не лише тому, що маю економити. Просто хочу створити ексклюзивний декор власними руками. Прикрасити домівку мені допоможе Юлія. Новорічний декор вона створює вже багато років. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні будемо робити та з чого? Будемо робити різдвяний свічник. Нам потрібні шишки, кульки і різноманітні прикраси, кольорові, яскраві. Починаємо з основи. Пінопласт вкриваємо мішковиною та все це фіксуємо гарячим клеєм. Після декоруємо баночку, вона й буде основою для свічника. Розмазуєте все таким тонким шаром і так бистренько-бистренько, тому що він має таке властивість, він засихає дуже швидко. Тепер ми будемо прикрашатися це все шишками, ми будемо цепляти буси, бантики, кульки, все-все-все. Творча робота. Творча робота, так. Чому вам подобається робити прикраси ось такі власними руками? Тому що таких прикрас не буде ні у кого. Вони ексклюзивні. Якщо я буду робити три свічника один за одним, вони будуть три різні. На таку прикрасу ми витратили лише півгодини та 40 гривень. Далі вирушаємо за подарунками. Обиратиму для батьків. Що краще дарувати, запитаємо у спеціаліста. Вообще по этикету дорогие подарки дарить неприлично, так как он может поставить в неловкое положение другую сторону. Подарок должен быть подарком. Он должен, во-первых, быть упакован. Очень важно этот момент, что подарки всегда мы упаковываем. Всегда к подарку должна быть, мы должны прикладывать открытку, где будет подписано от руки, от кого этот подарок. За порадами експерта з етикету, мамі подарую набір ароматичних свічок. Вартість такого – 950 гривень. Батькові обрала шкіряний пасок, за нього віддала ще 1000. А я подарунки готую для друзів, як і декор зроблю їх власними руками. Віночок з шишками або свічник додадуть новорічний настрій та прикрасять домівку. Три свічники та два віночки мені обійшлися у 130 гривень. Дім прикрашений, подарунки запаковані. Лишилося знайти сукню. На полицях магазинів їх безліч. Однотонні та з блискітками, короткі та довгі. Що одягти у новорічну ніч, порадить експерт. Очень модно сейчас глубокие вырезы, длинные высокие разрезы. Если брать по цветам, то более актуальны будут варианты белые, черные, классические новогодние золотые, платиновые, серебристые тона. Пайетки, как обычно, у нас зимой актуальны. Рекомендації послухала, час обирати. Треба, щоб і модно, і гарно, і комфортно. Для примірки взяла кілька варіантів. Перша – класика – чорна сукня на черзі, рожева та срібляста з паєтками.
І по фасону, і по кольору мені найбільше сподобалась ось ця. Коштує 900 гривень. А я з шафи дістала улюблене вбрання. Сукня класична, в ній і зустріну 2020-й. Єдине, підберу нові аксесуари. Сейчас очень актуальны массивные серьги, большие браслеты, широкие колье. Это будет очень классно дополнять образ и сделает его необычным, даже с обычными привычными для вас вещами. Варіантів чимало, та зі своїми фаворитами я визначилася досить швидко. За порадами стиліста під свою однотонну сукню я обрала дві пари сережок та приміряю обідок. Свій образ я доповню сережками з перлинами. Коштують такі 300 гривень. Сукню обрала, подарунки купила, дім прикрасила. Все це мені обійшлося у майже 4 тисячі гривень. А я економила, тож витратила небагато, лише 500 гривень. Юлія Зегліцева, Ольга Михайлова, Євген Дроста, Олександр Моренко. Деталі.